Найближчим часом окуляри віртуальної реальності знадобляться не лише затятим геймерам. Штучний вимір вже сьогодні дозволяє вирішувати IT-завдання, долати фобії або ж просто переживати новий досвід. Чи йдуть херсонці у ногу із часом, будуючи простори варіантів, дізнавались журналісти «Херсон Плюс». Буде їздити по Італії на німецькій машині BMW M6. Валерій розповідає, що водити BMW мріє із самого дитинства. На сьогодні хлопець активно працює над реалізацією запланованого. До мети його підштовхують віртуальні подорожі. Це розрядка, ти приходиш сюди, щоб, ну так сказати, в свої детские мечты воплотить. Здесь все так реалистично, что даже укачивает очень. Вот если как, ну, чувствуешь, как себя водителем действительно какого-то такого пилота, да, там вот я пробовал на гоночном болиде, и укачивает, что может до тошноты доводит. Именно оно такая вот именно перегрузка. Захоплені емоції херсонців Едуард Гавровський спостерігає щодня. Він один із засновників клубу віртуальної реальності у нашому місті. Одягаючи гостям VR-окуляри, юна допомагає їм вимальовувати нові простори. Вони ж відкривають більші можливості для чоловіка. Допустим, там змішана реальність є в таких очках. На них є камера, вони бачать всю картинку, вам передають її, і ви ще там можете додати туди щось. Допустим, там екран Google Chrome собі на стіну. Туди там YouTube, туди там картинку мами. И вы будете находиться в комнате и видеть там и взаимодействовать. Можно рисовать в 3D. Для творческих людей це дуже хорошо. Відвідати простір варіантів може будь-хто. Віртуальна реальність дає змогу пережити новий досвід, вікових обмежень майже немає. Наприклад, симулятор роботи полюбляють діти, тестують себе у певній професії. В ній можна спробувати себе працівником в офісі, продавцем в магазині і автомеханіком. Все сделано в развлекательном формате, но ребенок понимает, что вот здесь ему надо заменить фару, там йому треба факс відправити. У розвинутих країнах світу VR-окуляри використовують для лікування параної, депресії та навіть страху смерті. Наприклад, норвежці перевірили ефективність віртуальної реальності у процесі відновлення моторних функцій людиною. На базовому рівні гормонів повищається настроєння, виброс ендорфінів і тому подобне. Чоловіку піднімається настроєння, це перше. А як ми всі знаємо, хороше настроєння продлеває життя в будь-якому випадку. Прийшов, поіграв, тобі подобалось, і потім ще кілька часов ти ходиш під впечатленням. Вплив віртуального світу на реальний активно вивчається. Психологи визначають і сфери, у яких використання VR можна вважати найбільш успішними. Чоловік починає уходити в віртуальний мир, який він може моделувати самостійно. З однієї сторони, це дуже полезне вміння, да, десь спробувати змоделувати ту реальність, яку хочеться. Но очень важно удерживать грань между тем, что это не настоящая реальность. Если мы используем игры, разные стимулирующие программы для того, чтобы научиться, а потом этот навык перенести в реальную жизнь, тогда мы говорим о позитивном влиянии подобных технологий. Попри позитивні моменти впровадження віртуальної реальності у наше життя є певні але. Серед таких втрата будь-якої реальності. Человек перестает понимать реальность, перестает адаптироваться к этой реальности. И тогда мы говорим о том, что человек уходит вообще в виртуальную реальность. Сейчас достаточно много зарубежных исследований в области психологии о том, что подобные моменты, они меняют даже структуру личности человека. Пані Ольга говорить і про те, що використовувати VR-технології у психотерапії можливо. Та все ж краще обмежитись певними інструментами. Почему в психологии очень важен контакт между людьми? Потому что это возможность через психолога адаптироваться к окружающему миру, потому что мир все еще состоит из людей. И с ними приходится контактировать, приходится адаптироваться к разным жизненным ситуациям. И если мы уходим в виртуальную реальность, мы как раз и нарушается вот этот основной принцип. И если психолога заменяет такая реальность, да, то, соответственно, насколько мы можем говорить об эффективной адаптации? Возможно, когда там кибертехнологии шагнут еще там несколько шагов сделают вперед. Возможно, это будет и правда очень востребовано. Сейчас пока не знаю. Юлія Соломахіна, Ірина Мізінцева, Вадим Коробов, телеканал Херсон Плюс.